Вітаю вас, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube-каналу. У нас всяка техніка з Європи. Зараз швидко вам покажу, що в мене буде виставлено на продаж на аукціон Віоліті. Так, перший це у нас Olympus T10. Ось такий ось фотоапаратець. Зараз перевіримо, чи він у нас працює. Так, в комплекті йде картка, перехідник. Правильно ставив. Окей. Так, і перевіряємо, чи він працює. Да, він запрацював, все засвітилося. Ось. Так, як це на тут зробити в нього. Щоб тут карта пишена. На карти пам'яті. Нема мене карти пам'яті, щоб тут вставити. Ось. Ну, пишу вставити карту пам'яті. Ось, ну. Нічого не можемо. Що ж нам тут зробити? Може показує повний заряд. Ну, в принципі, все видно, працює. Запитую в мене карту пам'яті. Так, все працює, все. Все нормально. Так, давайте наступний не будемо затримуватися. Наступний наш це відкладемо. Наступний наш фотоапарат. Це у нас вже Ergo. Ось такий фотоапарат. Чимось на. Гадує мильницю. Ось. Так, сюди мінус, сюди плюс. Так, быстренько вставляємо, перевіряємо. Так, він запрацював. Тут даже у нас є якась внутрішня пам'ять, що він може фотографувати. Нажимаю. Ждіть. Да, фотографує. Фотоапарат робочий, все працює, буде виставлено на аукціоні на Віолітті. Так, у нас зум, ну, це в принципі у нас нічого в нинішній час в принципі не. Так, давайте наступний наш фотоапарат. Це у нас вже мильниці Прем'єр PS660D. Ось. Ось важкенькі. Зараз там. Ага, батарейка у нас є вже, так? Да, батарейки у нас є вже в комплекті. Стоять. Так, все вже защелкнулось. Відкрито. Да, фотографую. Тож автомат. Є перемотка. Такий внутрішній час. Тут внутрішній стан є для наносення часу. Все працює. Ось так, ми затримуємося далі. Наступний наш фотоапарат уже з такими наклеєчками. Так, це у нас Кіно СК-107. Що у нас тут? Ну, легкий, мабуть, у нас батареї внутрі немає. Так, да, батареї у нас внутрі нема. Так, мінус у нас. Візьмемо звідси. Батарейки мінус у нас. Ось сюди, плюс
сюди. Закрилися. Відкриваємо. Включаємо. Є таке включення-виключення вспышки. Перевіряємо, світиться вже. Так. Це працюється, ну це вже не автомат. Тобто, мабуть, треба перекручувати. Простенько, нічого нема. Прикручується у нас ручник. І знову фотоапарат. Фотографувати. Так, більш затримуватися не будемо, бо нема на чому. Простий фотоапарат. Проста мильниця. Так, далі це заберемо. Далі, такий ось у нас телефон Samsung. Написано на Wi-Fi. Це то вже у нас з Європи. Бачите, українського язику чи російського язика вже немає. Подивимося, так, у нас Samsung акумулятор. Так, мобільфони. Model by Samsung, кстати. Модель GT-S3350. Я їх поставив на зарядку. Зараз разом з вами подивимося, чи у нас він працює. Так, ось така зацарапана задня кришка. Перевіряємо. GTS-3350 Samsung. Так, включається. Така ось клавіатура. О. Тут у нас сенсорне оце керування, все чудово працює, тут, по-моєму, сенсора немає на цьому, немає, все працює. Так що, язик, як ви бачите, не польський чи румунський, я не знаю, профіль телефону, по-моєму, польський. Ось телефон, в принципі, працює, включається, виключається. Телефонує, не знаю. Так, і це у нас наступний лото, це так буде одним лотом називатись. Цих всіх телефонів, на цьому телефоні у нас нема акумулятора. Дивимося модель. Модель in. Model by Samsung. Мобільфона. Модель GTS-7350i. Даже видно пломба стоїть, скривався, не скривався, не знаю. Ось такий телефончик, слайдер, без акумулятора, перевірити немає можливості. Так, це також у нас Nokia, також він без акумулятора, кришка слабо тримається. Made in India. Модель 305 Nokia. Може комусь на запчасті, може пробувати, придбати, перевірити немає можливості. Так, цей телефон у нас запускається. GTS-5620 Samsung. Нема задньої кришки. Сим-карта читається, читається, не знаю. Тут нема звуку, може відключений, не знаю. О. Сенсор в даному телефоні працює. Запустив. Також язик також не російський, не український. Буде працювати, не буде, не знаю. Комусь під завчасті прошу прийняти участь. Аукціоні. Так, кстати, зараз покажу по всьому. Що у нас тут? А, ну, в принципі, як запускався, то модель. Ось відповідь, подивимося, хто виробник. Model by Samsung. GT-S. Так, є акумулятор комплектний, нема задньої кришки. Ну і останнє. Що я хотів показати. Так, у
нас ось такий ось міні-ПК навігатор написано. Щоб не влетів ось такий металевий шляр. MyGuide навігатор 6500XL. Перевірити немає можливості, нема зарядного до нього. Працює, не знаю. Будуть іти. Є ось такий металевий корпус до нього, чехол, можна так сказати. Карту ставить мене. І сліпур було до цього даного. На цьому наше відео завершуємо. Відео знято для того, щоб не було якихось питань. Гарний вид ви побачили. Так що дякую всім за увагу. До нової зустрічі.